Прикольно. О, герой. Правий. Нового года. Риколенко, дозволь тобі передати від Зевса Славича Позняка этот подарунок. Ягоні твори з авторськими підписами. Читай, використовуй у боротьбі. Велике на слово хочу передати тобі. Пожадание самое лепшее, захопление твоей мужностью, твоей борьбой, ну и, конечно, поспехи. И у змагання за нашу родиму, и как у сім'ї у твоей так само все было ладно, и доброе, и самое найлепше пожадання. Такие вот. Робити народну політику повинен кожен громадянин Республіки Білорусь, тому що ми всі нащадки Великого князства Литовського. Тому ми повинні бути годними тих учинків, які робили наші предки. І во всіх білорусах тече шляхетна кров, тому що було 10 відсотків шляхти, і вже все перемішалося, і кожен білорус – це шляхтич. А у шляхтич повинен займатися державними питаннями, виходить со стягом, наприклад, у центр города і казати своє слово. Бо ми маємо слово, ми ж литвини, і ми будемо казати і перекулимо ГБшную, российскую, холопскую владу и ГБшные все конторы тут.